Призначити виконуючим обов'язки директора Полтавапару Дачка Валерія Григоровича. Пропозиція поставити теж на голосування. Розділіть. Так, ми ставимо це за основу і потім вносимо за пропозицію Валерія Григоровича до проведення конкурсу. Прошу голосувати за основу. Шановні депутати, не порушуйте закон, будь ласка. Була друга пропозиція. Дякую, рішення прийнято. І пропозицію, будь ласка, Валерія Григоровича замістити, будь ласка. До проведення конкурсу. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Голосуємо в цілому. Рішення голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання нашого порядку денного.